Вітальні, вітання! В студії Олександра Литинська. Християни Східного обряду 15 квітня відзначають Страсну суботу. Тумани негода цієї доби віддавна віщують, що літо видасться похмурим і холодним. А про перспективи здійснення прикмети цьогоріч пропоную дізнатися вже зараз. Отже, в західній частині температурні показники становитимуть 2-4 тепла вночі, а у денні години 11-13 градусів. Небо хмарне з проясненнями. Місцями прогнозуються дощі, переважно з невеликою інтенсивністю. Мінлива хмарність та нерясні опади спостерігатимуться й на півночі. Уночі тут плюс 4, денний температурний максимум очікується на рівні 10-градусної позначки. На території східних регіонів нічна температура становитиме 4-6, денна 11-13 вище нуля. Погода обіцяє бути хмарною з проясненнями та час до часу дощовитою. На півдні передбачається мінлива хмарність, тут без суттєвих опадів. Температурні показники вночі 7-9, денна температура триматиметься в межах 13-16 градусів. Плюс 7-9 у нічний час та в середньому плюс 14 у день має бути на термометрах Криму. Хмарність із проясненнями теж суттєвих опадів не принесе. Мінливо хмарна та дощовита погода пануватиме в центрі. Термічні показники триматимуться цієї ночі від 4 до 7 градусів та 10-13 тепла очікується в денну пору. Віддавна найважливішим заняттям у Страсну або Великодню суботу вважається готувати крашанки. На Київщині це називають галунити яйця. Як помітили в народі, пофарбовані в п'ятницю яйця швидко псуються, тож зазвичай готують крашанки в суботу, бо таким чином вони краще зберігаються і придатні до споживання протягом усіх свят. Фарбують переважно у червоний, жовтий, синій, зелений і золотавий кольори. А найоптимальніша їх кількість 13, адже саме стільки було апостолів разом зі Спасителем. Найбільше готують червоних крашанок, бо вони знаменують відродження крові Господньої. І при Христосуванні дарують лише такі яйця. Здавна в Києві, коли чекали з нетерпінням, казали «Чекаю на тебе, як на червоне яєчко». І далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці утримається хмарна з проясненнями метеокартина. Подекуди, за прогнозами, ймовірні короткочасні опади. Температурні показники упродовж нічних та денних годин триматимуться в діапазоні від 4 до 10 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку рухатиметься зі швидкістю 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!